Можна просто сказати, приходити на книжковий арсенал, так? Я був волонтером на книжковому арсеналі у 19-му році. На книжковому арсеналі я працюю волонтером. Я працювала волонтером. Разом з нами працює дуже багато волонтерів. Ми їх всіх дуже-дуже любимо. І знаєте, кажуть, робіть те, що вам подобається, і вам ніколи не доведеться працювати. Оце саме про книжковий. На книжковому арсеналі я супроводжувала іноземних гостей. Я волонтерила на дитячій зоні. Я супроводжувала іноземних гостей, а також деякий час працювала в Кремлі. Ну, по суті, це була завжди робота з книгами, тільки різна. Десь з відвідувачами, а десь просто як ручками щось поробити. Для мене це особливий взагалі період. Це такий ковток свіжого повітря, яким ти насичуєш себе на весь наступний рік. Робота волонтера, вона цікава, тому що ти маєш змогу потрапити, подивитися і зрозуміти, як це працює всередині. Тут всі люди, які тобі дуже близькі по духу, по цінностях, по культурі. Враження незабутні, це спогади. Ще раз хотіла це повторити. Я завжди чекаю події, котрі пов'язані із тим, коли приїжджають цікаві особистості і розповідають або про свої книги, або про свій творчий шлях. Я взяв всі книги всіх авторів, хто я знав, що вони будуть на арсеналі. І це було дуже важко їх довести сюди. І я підписав майже всі, які я привіз тоді, майже всіх спіймав. Я навіть не можу сказати, що в мене є звичайне життя, бо це постійно якесь волонтерство. Але в мене цей досвід волонтерства, він вилився у мою професійну діяльність однозначно. Волонтерство надало мені можливість далі розвиватися у мистецькій кар'єрі. Працюючи на книжковому, я можу там безкоштовно, як волонтер, приносити користь команді книжкового. Це класно. Якісь враження отримати, я думаю, що це завжди це так, якась там душа арсеналу, і вона завжди незмінна. І обов'язково когось зустрінеш такого, кого б ти дуже хотів би побачити, але не можеш виділити часу, щоб зустрітися навмисно. Я була волонтером в вихідний день, коли було дуже багато дітей. Я пам'ятаю одну дівчинку з бабусею, вона десь годину, мабуть, просиділа, і ми подивилися кожну книжку, яка була на стенді. Це було супер класно. Дурні запитання – це чи можна посидіти на вашому стільці? Насправді я вже відчуваю, що волонтерство на книжковому арсеналі війшло в якусь звичку, тому що я себе більш уявляю тут в якості волонтера, ніж просто відвідувача. У мене таке враження, що я працюю волонтером, навіть коли я не працюю волонтером. Я все одно на подіях розказую людям, що тут відбувається, що тут є цікавого. Для мене книжковий арсенал – це такий потік енергії, це рух, це процес. Можливість пірнути в якийсь вир, я не знаю, щось таке космічне. І ти думаєш, як же це круто, що всі ці люди люблять читати. Командна робота і щастя. Це справді така дуже, дуже потужна любов до того, що творять люди, що спільнота може генерувати таку потужну подію, яка триває кілька днів і триває щороку. І люди можуть обмінюватися дуже різними сенсами, дуже різними якимись практиками. Це просто неймовірно для мене. Ми всі дуже чекаємо книжкового арсеналу. І волонтери, і відвідувачі. Я в цьому впевнена просто. Я ж знаю, що ви це виріжете. Ну, не факт.